Поштова марка «Податки. Армія. Перемога» сьогодні входить в обіг, розповідає операційна директорка Південно-Західного регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Олена Дорошенко. Посилаючись на слова президента, каже, зарплата одного військового – це податки 6-8 працюючих українців. На сьогодні найважливіша обороноздатність нашої країни. І кожна гривня, що працює в економіці, кожна гривня, що зібрана як податки, вона має бути направлена саме на посилення обороноздатності. Спецпогашення відбувалося на території обласної податкової служби. Завдяки нашим Збройним силам України, які наближають Україну до перемоги, наші бізнес Хмельниччини, добровільно сплачуючи податки, він цим самим забезпечує фінансову стабільність нашої країни. Марка продовжує їх серію воєнного часу. Цього разу до випуску ввійшли круглі й квадратні марки. На них зображено монету номіналом 1 гривня, яка трансформується в кулю, а номінали щіпки утворюють міжнародну абревіатуру ЮА. Продаються вони нероздільно. Тираж щіпки – 210 тисяч примірників, каже Олена Дорошенко. Марка, на якій зображена 1 гривня, вартує 15 гривень, і марка з гільзою вартує 1 долар США. Тобто кожна гривня, вона зібрана як податки, вона зміцнює обороноздатність. Присутній на спецпогашенні начальник Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Корпач каже, сплачені податки впливають на оборону держави. Кожна копійка, вона допомагає боротися з ворогом, допомагає забезпечувати кожного військовослужбовця необхідним, починаючи не тільки від зброї, але і від обмундирування, від засобів індивідуального захисту, від засобів РЕБ. У перший день обігу марки в одному з відділень «Укрпошти» станом на 12-ту годину її придбали 10 чоловік, розповідає заступниця начальника відділення Наталія Прокопова. В принципі, хто цікавиться філателією, вони купують її, приходять, замовляють. Сьогоднішня марочка не має листівки, тільки конверти в нас і марочки. Податки «Армія. Перемога» і до неї конвертик отакий в нас. За словами Олени Дорошенко, тираж конверта першого дня – 30 тисяч примірників. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.